Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про молодіжний аніме-кей-поп-фестиваль 2D-паті, який пройде у Дніпрі, та роботу обласного молодіжного центру. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook у ubuntv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копсев, заступниця виконавчого директора Валерія Ніколаєва та комунікаційний менеджер Андрій Боровенський. Вітаю вас. Вітаємо. Так, аніме кей-поп фестиваль 2D-паті. Розкажіть, будь ласка, що це відбуватиметься, про що цей фестиваль і що саме готуєте ви, Валерія, розкажіть. Взагалі це така подія, яка об'єднує між собою представників, які захоплюються кей-поп-культурою. Це південнокорейські гурти і безпосередньо аніме. Зараз це дуже популярно серед молоді, воно взагалі набувало популярності вже досить давно, ще я там в школі вчилася, але тоді це ще було такий рух, де тебе, скоріш, могли за це більше зацькувати, ніж підтримати. Зараз це вже, слава Богу, відходить, дуже популярно поширюється і проходять такі події, де є кавер-гурти, які можуть виступити з піснями південнокорейських гуртів, відтворити їх танці, відбувають косплей, змагання, де відтворюють образи улюблених персонажів з різних аніме. І, в принципі, просто люди знайомляться між собою, відбуваються там і ярмарки, різні активності на локації, де там можуть якось весело провести час, познайомитись і ще додатково позмагатися в жанрі каверів і косплею. Яка саме місія обласного молодіжного центру і приналежність до цього фестивалю, розкажіть? Ми зацікавлені дуже за рахунок проєкту «Юрепорт», який ми впроваджуємо в нашій області. Ми дуже зацікавлені якомога більше молоді охопити і познайомити з цим проєктом. Оскільки це така культура, яка дуже, дуже популярна серед молоді, а з нею ми поки що так не працювали близько, то з'явилось бажання долучитися до такої події, в рамках якої ми будемо також розповідати про сам проєкт, друкувати на згадку фото, які учасники фестивалю зможуть собі забрати або залишити на нашій фотостінці, і також розігрувати приємні подарунки, також так на згадку про наш проєкт і про подію. Можу додати від себе. Так. Зазвичай в рамках діяльності проєкту «Юрепорт» ми до проєкту залучаємо вже проактивну молодь, яка займається громадською діяльністю, долучена до органів учнівського студентського самоврядування. Тут мова йде про цільову аудиторію, яка ще не є громадськими діячами, але вони є прихильниками певної культури. І ми хочемо їх також долучити до проєкту, щоб і вони своїми думками ділилися. Бо дуже важливо чути думки всієї молоді, а не тільки про активних молодих людей. Так, цей фестиваль, і чи правильно я зрозуміла, що у вас певна локація якась буде, так, для розміщення на цьому фестивалі, Андрій, будь ласка? Так, давайте я розкажу трішки про нашу підготовку, про локацію. Як зазначила Валерія вже, ми зараз поспілкувалися з організаторами. Взагалі цікава історія, як ми з ними зв'язалися. Це просто була така пропозиція, а давайте. Тому що ми хочемо бути там, де молодь, старатися бути на тих цікавих подіях для неї. Ну, типу, так, наприклад, ми в серпні були і на етнофестивалі музичному, влітку ми були ще на декількох інших фестивалях. Зараз от дуже добре, що загалом аніме-культура, кей-поп врешті нормалізувалися. І, скажімо так, казати про те, що серед молоді це зараз популярно, навіть я би більше сказав, що воно популярно серед вже доволі дорослих людей, які все ще молодь, бо аніме починали дивитися ще ми, ті люди, яким зараз біля 30 років, але тоді це не було. Але це ще вік молоді все ж. Да, але це, да, якраз таки це вік молоді, але просто в головах людей, на жаль, 30 років це не завжди сприймається як молодь. А щодо самої підготовки, власне, що ми підбираємо собі образи, мабуть, підбираємо, як будемо красиво оформлювати, щоб це було цікаво, і локацію, і самі швидкі фотографії.
Знаєте, в образі... Максимально, так. Щоб відповідати духу, тематиці, да, духу, тематиці фестивалю, тому да, хочемо оформити локацію максимально під стиль. Буде також фотографії мати свій безпосереднє оформлення таке стилістичне також. Ну і ми постараємось теж якось долучитися, щоб бути... Вже є розуміння, ким саме ви будете з аніме? Ну, наприклад, наш колега планує відтворити образ Наруто, так. Тому, а ми там ще подумаємо, бо ви у мене є вибір, можливо, використати старі образи коли, з камерів. Коли цей фестиваль, чи є у вас ще час на підготовку? Так, він буде 21-22 вересня відбуватися, тому що поки у нас є трошки часу. Так. От ви говорили про опитування U-Report. От як часто ви проводите такі регіональні опитування і яке було останнім, розкажіть, будь ласка. Давайте я візьму слово. Зазвичай ми проводимо опитування відповідно за запитом, який у нас є, але не ріже, ніж один раз на 3 місяці. Зараз ми маємо доволі велику кількість запитів від різних партнерів, зокрема з Дніпропетровської області. Останнє опитування у нас було на тему обізнаність молоді щодо наявних інструментів участі. Ми його проводили як одна ступень з великої нашої ініціативи в рамках дослідження ефективності реалізації цільової соціальної програми «Молодь Дніпропетровщини». Ми хочемо створити якісну цільову соціальну програму, щоб молодь з України, зокрема з Дніпропетровщини і громад Дніпропетровщини віддалених, не виїжджала за кордон або до Львівщини. Тому для того, щоб це зробити, нам спочатку треба провести дослідження потреб молоді. У нас є молодіжні ради, молодіжні центри. Нам треба провести дослідження ефективності їх діяльності, визначити, чи молоді люди розуміють, що вони роблять в молодіжних радах, чи мають вони необхідні знання, компетенції, навички. Для того, щоб скласти це все в одну картинку, в один пазл, і вже маючи великий обсяг аналітичної інформації, яка нам необхідна, розробити рекомендації до внесення змін до цільової соціальної програми, після чого ходити на профільні депутатські комісії, спитати молоді при обласній раді Дніпропетровській і адвокатувати, спілкуватися з депутатами про те, що необхідно в першу чергу нам змінити, що доповнити. Зараз, так як у нас в країні війна, нам дуже бракує ресурсів. Це теж таке актуальне питання, де залучити ресурси на реалізацію цільової соціальної програми. От дуже багато проблем, які починаються з проведення досліджень, опитування. Далі це все стає в процес адвокації. І відповідно з молодіжною радою Дніпра і Дніпропетровським обласним молодіжним центром з липень по серпень ми провели опитування молоді на тему обізнаність молоді щодо наявних інструментів участі. Було опитано 1155 людей. Опитування мало в собі 7 питань. І перше з питань у нас було, чи знають молоді люди, як можна впливати на процес ухвалення рішень владою у їх населеному пункті. Відповідно, 41,3% відповіли, що ні, але хотіли би дізнатися більше. 25,5% молодих людей відповіли, що просто щось чули про інструменти участі, інструменти впливу. 24,8% відповіли, що так, вони знають про наявні інструменти участі в процесі ухвалення рішень. І 8,4% опитаних зазначили, що їм це не цікаво. Відповідно, друге питання у нас було сформульовано наступним чином. Які з цих інструментів впливу на прийняття рішень вам знайомі? І з найпопулярніших виявились такі інструменти впливу, як петиції на першому місці. На другому місці у нас зараз. На другому місці у нас мирні зібрання, протести. На третьому місці молодіжні ради. На четвертому офіційні звернення до органів місцевого самоврядування. І на п'ятому місці у нас бюджет участі. На шостому у нас громадські консультації і на сьомому місці адвокаційні кампанії. Хочу зазначити, що на це питання відповідали люди, які щось знали про інструменти участі або чітко знали про наявні інструменти участі. Вже виходячи з цих двох питань, ми маємо розуміння того, що насправді доволі низький відсоток молоді має обізнаність про наявні інструменти участі і як вони взагалі можуть впливати на процес прийняття рішень в своїх громадах. Далі у нас було третє питання. Чи використовували ви будь-які з наведених вище інструментів впливу?
І маємо такі відповіді: 43% молодих людей відповіли, що ні, не використовували. 28,1% відповіли, що так, результату не було помітно. 26,5% відповіли, що так, використовували, результат був позитивний. І 2,2% відповіли, що так, використовували, а результат був негативний. Тобто серед людей, молодих людей, які використовували ці інструменти впливу, ми бачимо, що доволі маленький відсоток молодих людей зазначив, що результат був позитивний. Але більшість, майже половина, відповіли, що вони знають про ці інструменти, але вони їх ніколи не використовували. Тобто фактично не долучалися до процесу ухвалення рішень. Далі у нас четверте питання, воно було сформульовано наступним чином: які напрями роботи з молоддю у вашому населеному пункті варто надати пріоритети? Я зроблю невеличку ремарку, чому це питання важливе в цьому опитуванні. І на першому місці у нас стоїть підтримка проєктів та ініціатив молоді. На другому місці у нас стоїть підвищення рівня правової бізнесності молоді. На третьому місці навчання та надання можливостей створити бізнес молоді у своєму населеному пункті. На четвертому місці захист молоді від психологічного, фізичного, економічного та інших видів насильства. На п'ятому місці у нас стоїть підтримка та покращення стану психологічного здоров'я молодих людей. Так. Зараз на шостому у нас отримання якісної неформальної освіти, на сьомому – реалізація культурно-мистецьких програм і на восьмому – реалізація профорієнтаційних програм. Дане питання ми ставили з тією метою, щоб подивитися, які є зараз потреби у молоді, на що треба звернути найбільше увагу і включити оці от напрями роботи, які молодь сама обрала як необхідні, в цільову соціальну програму, щоб в громадах з'явилися соціальні послуги, щоб оці от запити молоді вони були реалізовані для того, щоб молодь не виїздила з громади. Бо якщо молодь виїде з громади, то там, в принципі, не буде молодих людей, ніхто не буде у майбутньому розвивати ту молоду громаду, і відповідно, ніхто не буде долучатися до процесу ухвалення рішень, тобто це може сприяти тому, що там через 20-30 років громада просто перестане існувати, тому що там молоді не залишиться, будуть тільки люди похилого віку. Тому ми це зробили як уточнююче питання. П'яте питання у нас мало таке формулювання: що могло б мотивувати вас активніше долучатися до громадського життя у вашому населеному пункті? І на першому місці у нас така відповідь, як можливість впливати на рішення місцевої влади. На другому місці – знайомство, співпраця з цікавими людьми. На третьому – матеріальне заохочення у вигляді стипендій та грантів на ініціативи молоді. На четвертому – набуття нових навичок та досвіду. На п'ятому – реалізація власних ідей та проєктів. На шостому – відчуття причетності до позитивних змін у громаді. Ну і сьоме місце у нас займає визнання та підтримка з боку місцевої влади. Тобто все ж так, на першому місці те, що вони хочуть впливати на рішення місцевої влади, говорить про те, що щось їх все ж таки не влаштовує так у цих рішеннях. Так, бо насправді молоді люди, вони мають інші погляди, інші потреби, і з часом же ж наше середовище змінюється, змінюються виклики і проблеми. Якісь проблеми ще в нас трапляються нові проблеми, тобто треба нові підходи відповідно використовувати для їх вирішення. І, як то кажуть, проявляти креативність у молодих людей з креативом, на мій суб'єктивний погляд, набагато краще справа, ніж у людей дорослих, бо дорослі люди, вони все ж таки більш консервативні. Ну, як то кажуть, основний принцип молодіжної роботи, що нічого для молоді без молоді, а у нас, на жаль, він часто порушується, і важливі для молоді рішення приймаються взагалі без того, щоб запитати молодь, що їй потрібно, що вона хоче. Да. Тому такий великий відсоток людей хоче саме молодих людей хоче впливати на ці рішення і впроваджувати якісь зміни. Да, я після у нас тут ще два питання залишилось, які б я хотів озвучити. Далі я можу якщо можна швиденько, от саме перше місце, що найбільш гостро стоїть в потребах молоді. На шосте питання у нас звучало таким чином: чи хочете ви впливати на рішення, які приймає влада, адміністрація у вашому населеному пункті або навчальному закладі? 54% відповіли так, хочу впливати на рішення, яке приймає влада мого населеного пункту. Ну а далі молоді люди зазначили, що хочуть впливати на рішення, які ухвалюються в адміністрацію в школі, і далі, що хочуть впливати на рішення, які ухвалює адміністрація університету-інституту.
Тобто ми бачимо великий запит на те, що молоді люди, вони дійсно хочуть впливати на рішення, вони хочуть бути долученими до процесів змінотворення, реформ в своїх громадах, починаючи з учнівства вже. Так. Ну і останнє питання ми задавали молодим людям таке. Чи готові ви особисто долучитися до розв'язання проблем молоді у своєму населеному пункті? 36,5% відповіли «можливо, але потребують більше інформації». 26,9% відповіли, що так, готові приєднатися до ініціатив, що вже існують. І 27% так, готові самостійно ініціювати зміни. 12,6% відповіли, що ні, не мають на це часу. І 3,2% відповіли, ні, загалом не зацікавлений у подібному. Доволі такий показник гарний. Вони хочуть і прагнуть брати участь саме в розвитку і все, що буде робитися на благо молоді. Що далі ви будете робити з цими результатами? Чи є вже план дій? От перше, що ви хочете зробити, виходячи з результатів даного опитування? Дані результати опитування дають нам чітке розуміння, що велика кількість молодих людей насправді мало обізнані в тих процесах і інструментах участі, які у нас є. Ті люди, які обізнані, мають доволі низький рівень компетенції, плюс брак особистого часу, плюс задоволення власних потреб у вигляді необхідності працювати на роботі, що прямо впливає на те, що молоді люди не можуть доволі багато часу приділяти процесу долучення до громадської активності. Відповідно, для того, щоб задовольнити запит молоді і підвищити рівень обізнаності, ми зараз в процесі розробки програми неформальної освіти з елементами ігри-симуляції, де ми будемо навчати молодих людей, як саме вони можуть впливати на процес ухвалення рішень, на яких рівнях, і як це можна фактично в наших реаліях реалізовувати. Для тих молодих людей, які вже долучилися до молодіжних рад, учнівського студентського самоврядування, у нас буде окрема програма підвищення кваліфікації і компетенції, щоб вони могли ефективно здійснювати свою діяльність в рамках діяльності молодіжної ради, учнівського самоврядування і студентського самоврядування. І дана інформація буде використана під час розробки пропозицій до внесення змін в цільову соціальну програму «Молодь Дніпропетровщини», що діє до 2026 року, а саме впровадження заходів з неформальної освіти у вигляді тренінгів і інформаційних сесій, які направлені на підвищення рівня обізнаності молоді щодо наявних інструментів участі і щоб це робилось на базовому рівні як обов'язкова програма на базі молодіжних центрів, молодіжних просторів і щоб до цього було долучене управління молоді та спорту Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Дякую, почули. Ну, в нашій студії також сьогодні присутня журналістка. Будь ласка, представтесь і ваше запитання, яке адресоване спікерам. Доброго дня, мене звати Єва Авраменко, я представляю сайт «Дніпровечірній». Моє запитання ще по попередній темі з приводу аніме-фестів. Наскільки я зрозуміла, у вас планується фестиваль «Захід» від молодіжної ради. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте поширювати інформацію про цей захід серед молоді? Ну, взагалі, це не наш саме захід, не ми його організовуємо, ми долучилися там як партнери, але поширюють колеги-організатори, поширюють його в соціальних мережах, безпосередньо на свою цільову аудиторію. Є і телеграм-канал, і в інстаграмі канал, в тіктоці, поширюють серед представників кавер-денсу, які це цікаво, серед косплеєрів, тому... Тим паче вони вже проводили подібні заходи до цього, вже зібрали певну аудиторію, яка про них знає, і, звичайно, серед тих, хто були присутні на минулих заходах, також це поширюється і заохочується реєструватись і на цю подію. Дякую. Дякую вам. Дякую, бажаємо успіху у молодіжній роботі і дійсно гарних емоцій, вражень, результатів опитування на фестивалі. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про молодіжний аніме кей-поп-фестиваль 2D Party, який пройде у Дніпрі, та роботу обласного молодіжного центру. В гостях нашої студії були виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копцев, заступниця виконавчого директора Валерія Ніколаєва та комунікаційний менеджер Андрій Боровенський. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.